Сьогодні ми розберемося взагалі з поняттям TRIZ або TRVZ, там є її так українською мовою, вона перекладається як теорія рішення або розв'язання винахідницьких задач. Інструменти в системі TRIZ, тобто взагалі з чого складається, тому що TRIZ – це таке об'ємне, але і системна теорія, більше до системності і до комплексів, але вона складається із маленьких систем. І ці системи у нас, я теж вам покажу, які вони є, і ми трошки пограємося, наприклад, в морфологічний ящик скрині. Ми розберемося з інерцією мислення, з ключовою ідеєю, протиріччям, це головне, що є у нас в тризі, алгоритмом роботи з задачею, тобто я покажу, як можна будь-яку задачу на уроці перекласти або переформатувати в задачу TRIZ. І попрактикуємося з картками, наскільки у нас вистачить. Ну, я думаю, що з однією взагалі обов'язково ми зможемо попрацювати. І ми кажемо з вами, що у нас що ж таке TRIZ. Давайте з вами подивимося взагалі, що це таке. Це набір методів вирішення технічних завдань і вдосконалення технічних систем. Тобто можна сказати, що це майже для інженерів, да? Але інженери інженерами, але ми сьогодні зберемо з вами просто олівець, да? Карандаш, олівець. І я хочу зараз запитати у всіх, хто вже знайом з цією теорією і хто її використовує. Можна написати в чат, або якщо у нас не дуже велика кількість, ми можемо підняти ручку і або включити мікрофон, і проговорити, де ви використовуєте вже цю теорію. Будь ласка, хочу почути наших учасників. Хто у нас є? Хто є бажаючі? Або напишіть, будь ласка, хто вже працює з цією методикою? Чи не працюєте? Хтось хоче взяти мікрофон, чи ви готові в чаті? Цікаво, ще не працювали. Спасибі, Маргарита. Не працюю. Не працюєте. Ну, але чули, бо тут кажете, що не, нічого... Ну, краще сказати, що нічого не знаю, але взагалі чули цю назву, правильно? Мені здається, да, чули дзвін, да, Любов. І назва така дзвінка дуже. Так. І я, спасибі велике всім, не працювала, Таліна, спасибі. Тоді давайте зробимо таким чином. Якщо у вас, мабуть, багато чула, хочу розібратися. Ага, Юля, спасибі. Якщо виникають якісь питання, ви одразу пишіть в чаті, я буду бачити. О, Наталя має кваліфікацію інженера і хотіла дізнатися, що це таке. Так, Оксана не працювала. Я, мабуть, не тільки до інженерів, ну тут дійсно треба інженерне мислення, коли підходиш до цієї методики. І так, давайте розберемося, по-перше, назавжди для себе запам'ятаємо, що мета TRIZ – це покращення будь-яких систем. Мені головне, щоб ви запам'ятали слово, що це система. Тобто ми не кажемо про якийсь момент системи, але ми кажемо про загальну систему, яка може працювати разом з декількох елементів, з декількох частинок таких складається. Основу TRIZ складають 40 загальних прийомів створення винаходів. Тобто є 40 карток. І хто б вам там не казав, що ой, та ти не знаєш скільки їх, їх може бути багато? Ні. Альтшулер сказав, їх 40. Тому їх 40. Або краще ми кажемо там 40 карток. TRIZ, так? І ці 40 карток, вони є в такому простому вигляді, я зараз вам покажу, вони є в форматі, вони взагалі на англійській мові, да, оце от такі картки, їх можна випустити і працювати,
Англійська англійською, але зрозуміла, що треба зробити. Тут є у нас не тільки питання, да, тут є питання, а є запитання до цієї картки. Ви можете під задачу будь-яку набрати одну, дві, три картки, ну, п'ять, мабуть, це не на один урок, це більше, да, і, мабуть, буде як домашнє завдання для різних груп дітей. Але ви самостійно обираєте картки, які вважаєте, що найбільш підходять до вашої задачі. Тобто 40 карток, вони у вас під рукою завжди є, і ви з ними працюєте і обираєте, що краще для даного питання або проблеми. Є 76 стандартних шаблонів рішень і кількість ідей, 76 шаблонів стандартних. Це теж, як можна це компонувати. Тобто 40, да, і що з чим ми можемо ще поскладати, ну, як напрямки. У нас є для вирішення конкретного завдання, по-перше, це робиться, і користувачі беруть концептуальну, ми будемо говорити, за ключову ідею, те, що я назвала, або концептуальна частина, яку треба розв'язати. Концепт основний, і приз працює з концептом. Але ще до цього концепту є дуже багато нових креативних методів. Тому все, що ви бачите зараз внизу, на креативні методи плюс системність рішень, це і є ТРІС. Ми говоримо про ТРІС як системне мислення, аналітичне, логічне, все це нормально, все це гарно, але це один елемент, який ми бачимо в ТРІС. Я буду говорити ТРІС, щоб у нас на слуху запам'яталася ця абревіатура, нам знайома більше. А є також креативні, є більше креативних методів. Коли ми заходимо в систему, беремо концепт або ключову ідею, від ключової ідеї ми відходимо до маленьких частин, дрібимо нашу систему, і для кожного дрібнення, до кожної частини ми підбираємо свій варіант креативної методики або інструменту. Вони складаються з двох частин – креативність і аналітичність або системність. Отак в кризі у нас є креативні методики на маленьких частинках якоїсь моделі задачі, завдання. І якщо ми кожну модельку або частинку трансформуємо, преобразуємо і знову складемо, і система краще почне працювати, навіть якщо не буде системи, функція буде виконуватися, то це і є вирішення через ТРІС. Ну і тут ви бачите магніт, це от для цього. Я хочу вас познайомити з тими інструментами, які є. Це не всі, чекайте, якщо ви хочете зробити скриншот трошки пізніше. І так, у нас для того, щоб розуміти, що креативним, що не креативним, тут є тільки ці інструменти. І так, у нас є, по-перше, це всі аналітично-дослідницькі інструменти, це аналізи там проблемного поля, факторний аналіз, багатофакторний аналіз, причинно-наслідковий аналіз, тобто я не брала вам стоїмостний аналіз, тобто я вартісний, да, аналіз. Я не брала вам сюди дорослі аналізи, нам достатньо взагалі отримання, є поточний аналіз, тобто коли йде поток інформації, і ми його аналізуємо, накладаємо на те, що у нас є. Це один для вас. І причинно-наслідковий аналіз, причина і наслідки. Все. І що виходить з цього? Це аналітично-дослідницьке. Далі ми можемо працювати з рішательними такими. Да? Я на українську мову переклала як вирішувальні. Тобто вони рішають, допомагають рішати задачі. І у нас є така РІП, да, або РІП по-русски, тут є абревіатура, яка проблема, складання проблеми.
реальне вирішення проблеми. Є ІКР, ми сьогодні про нього поговоримо, це ідеальний кінцевий результат, і є протиріччя. З протиріччями ми теж дуже гарно сьогодні працюємо. Далі є такі моделі, як трансформаційні, так, граф, там, де така дуже складна модель, і з нею треба дійсно попрацювати, і дизайн мислення теж відноситься до трансформаційних, або по-русски преобразовательних називається. І тому те, що може преобразувати інформацію або отриманий якийсь елемент. Репіт звук. Угу. Спасибі. Я нічого не роблю взагалі. І хочу сказати, може би, я трошки буду усторонюватися. У нас дизайн мислення, хто був у нас на виступі, у жовтні чи у листопаді, я показувала на нашій виставці, хто був у групі, працював зі мною з дизайн-мислення. Це теж така інструмент, який можна залучати до будь-якого взагалі уроку, навіть просто на уроці. І креативні методики. Що входить до креативних методик? Дивіться, я сюди зібрала не всі. Ще у нас є синектика. У нас є морфологічна скринька або скриня, метод фокальних об'єктів, фантаграма, ідеалог, МЧО, де ми з числовими працюємо, у нас є МФО і МЧО, числові, метод числових об'єктів. І я хочу, щоб ви розуміли, що ТРІЗ – це комплекс різних методик, і ми повинні розуміти, який нам зараз підходить, і ми з ним будемо працювати. І так, якщо є зараз запитання до мене, будь ласка, задавайте, і ми можемо приступати взагалі до практичної роботи. Є питання? Так, я звичайно, вибачте, будь ласка. Якщо нема питань, так, то йдемо далі. Ми з вами повинні взагалі подивитися, наскільки нам потрібно працювати з ТРВЗ, які вигоди у нас є. Що може робити ТРИЗ? По-перше, вирішує проблему. Дійсно, коли ми стоїмо перед проблемою, що не можемо нічого зробити, ми можемо звернутися до ТРИЗ і вирішити проблему через будь-яку картку, да? Дві картки. Вирішити проблему, знайти протиріччя, знайти інші варіанти рішення. Далі, об'єктивно оцінити рішення, теж є методики. Це творчий процес, тому включаємо праву підкулю і розвиваємо творчість. А творчість – це нестандартне мислення, будемо говорити далі. Далі, у нас постійна інноваційність. Знаходити нові способи покращення систем. Тобто ми не можемо казати, що раз зробили все. Це постійна робота. У нас робота в командах, тому самостійна людина не зможе працювати з ТРИЗом. І раціональне використання ресурсів. Тобто ми дивимося всі ресурси, які долучаються до вирішення проблеми. І дивимося, де ми можемо використовувати. Ну, раціональність є тут найбільше. Тому вона так підходить як інженерна проблема. Дивіться, перше, що ви робите, є постановка задачі. Що відбувається, де відбувається, коли відбувається і до яких наслідків призведе. Можемо взяти наш олівець. Що відбувається? Тобто в якій системі ми працюємо? А відбувається те, що ми, наприклад, малюємо портрети. Да, це система, наша функція. Малюємо портрети для роботи. Де відбувається? Відбувається на папері, наприклад, там папір А3, папір А3, і 80 або 160 плотність, міцність папіру. Коли відбувається? Коли я малюю, в роботі це, наприклад, там
2 години щодня, да? І яких наслідках це призводить або призведе. Що відбувається? У мене стирається олівець, або я мажу, наприклад, руку, а замазую руку, мені б не хотілося її мастити там графітом. Що відбувається? От ми сказали, що я малюю, у мене графіт на руці залишається. Коли відбувається? Коли я малюю, до яких наслідків призведе? Я розмазую, або у мене малюнок не дуже красивий і завжди дуже брудний лист, папір. Я не можу здати папір для роботи далі, або не можу з ним працювати далі. От ми поставили собі задачу. Потім дивимося, чи вся інформація у нас є. Якщо от я вам сказала перший варіант і другий варіант. В другому варіанті ми вже поставили собі задачу, але її треба ще сформулювати. Ми формулюємо її завдяки ось такій формули. В системі, яка предназначена для. І кажемо, тобто я працюю, малюю олівцем. Під час, так, конкретний процес. Під час малювання мій олівець бруднить мою руку, а також всю картину. Це небажане явище. І це вже описана задача. Що ми можемо робити на уроці? Ми можемо брати, наприклад, ситуацію, показувати, яка є, і давати дітям в групах попрацювати з готовою формулою. Це формула обов'язкова. Тобто її спочатку треба просто розказати дітям, як це може бути. Якщо ви хочете самостійно, можете самостійно. Але ТРИС більше має мету більше розвивати креативне мислення разом з системним у дітей. Да? Те, що ви можете задавати дітям на уроці. Це самі прості кейси, які ми працюємо.